Увага! Співробітники Тернопільського відділу поліції встановлюють особу жінки, яка поцупила залишений без нагляду мобільний телефон в магазині «Рукавичка», що на вулиці Князя Острозького. Подія трапилася 19 серпня близько 21 години. Потерпіла забула свій телефон у кошику, коли ж повернулася, його вже не було. Камера відеоспостереження зафіксувала, як невідома жінка бере чужий засіб зв'язку і виходить з ним з магазину. Якщо ви пізнали дану особу, зателефонуйте до поліції. Контактні телефони у Тернополі: 27 11 70 097 151 00 30 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції.